Всім привіт! Ельза малює. Може навіть я попробую зробити ближче. О! Так. Там вже я готова, лялька. Ми її готова, так і не показали. О, от так, от близько. Зараз принесу готову ляльку. Яка получилася. Так, ми її поставили. О! Так, от вона вийшла. Так, я мала тут Uber, бо зараз тато прийде. А у нас вдома... Карантин. У нас вдома карантин, да. Хронічний бардак. І читальня, і навчання, і творча студія, і що ще? Дітський сад. І дітський сад, точно, все на світі. І попробую приготувати щось. Бо скоро тато прийде. Там ще залишила порція борща. А далі буде, да? Ельза, я чороги зроблю. Любиш чороги? Вони надзвичайно многокалорійні, але я їх люблю. От, чороги – то хворост. Я буду робити хворост на кефірі з ванільним цукром. Ой, так. Зроблю двійну порцію. Бо діду з бабов теж люблять. Кой їх не любить. Да. А я так не люблю кефір. Ну, чороги на них добрі, ні? І сметану я не їм, і творог теж. От коли себе помню. Не люблю. Знаю, правда, як я буду там вісити. Не туди, коли я малюю. І розкачую. Та ні, ти десь, ну, як, воно, поки воно підійде, то уже все буде добре. Так, треба татові написати смс-ку, не купить цукор і хліб. Зараз я напишу. Або позвоню. Так, все тут так сложно. Де тут ці розочки? Привіт, Вітасику, коли будеш? Так, хочеш чути? Візьми, знаєш що, візьми цукор. Розочки. Хліба нема. Я чороги роблю. Чуєш? Чи? Ну добре, давай. Странно, пока. Алло? Уже? Все, біжи. Так, трішки сюди поставимо зелених рослинок. Листочки. Так, вон та дівчинка, що я малювала перша, була русявка. Це буде брюнетка, це буде блондинка. І ще в нас є одна. Ну, я її лише почала. То буде риженька. Так, тут у нас квіточка.
Серединку зробимо жовтеньку. Такі в неї там течіночки. Трішечки підсохне, будемо її утемняти. Просто вона така кучерява, що я би хотіла, аби вона вийшла максимально 3D-шно. Привіт! Іванка де? У спальні. Так. Є в нас тут такий красивий бантик. Заливаємо його водичкою. Ой, бризнуло. Так, беремо трошки рожевого, оп, переборщили, не біда, капнули ще водичкою, воно розтеклося. Так, одно вушко бантика, тут у нас серединка, тут у нас друге вушко бантика. Так, і тут у нас так зав'язочка висить, кінчик. З іншої сторони у нас теж така сама прикраса. Клали сіль, кефір, мука, сода. То откуди ти взяла назву? Чи чорики, чи як там? Як то? Тут закарпатська назва. Як називаються деруни по-закарпатськи? Баблики, кремзлики, гуглі. Ще як? Дідлики то коли з динією, да? Не знаю. Пишіть. Хто ще знає, які назви, но на закарпатські. Да, да, і це від кожного народу сусіда своя назва. Страва одна, готується однаково, а назва відрізняється. Так як блінчики, млинці, палачинти. Палачинти, да. Від слова палачинташка. Да, палачинташка – це то, де палачинти. Жарить, так. Так, такі тут складочки на цих рукавах, що приходиться потрудитися, аби каждого промалювати. Тут я би платічко теж утемнила, промалювала. Якщо світло падає звідки? Звідси. Звідси падає, значить тут у нас буде блік, з другої сторони у нас буде тінь. Отлично, головне не забути. Я один раз так намалювала, що на грушці була тінь з одної сторони, на яблуку з другої. Я тобі скажу, я теж, мені було раніше абсолютно все одно. Тим більше, що раніше фотоапаратів не було, і ми ж не могли сфотографувати. Так, да, і вловити той момент. І то був сонячний. Ми починали, наприклад, постановку малювати, ще лежав сніг, а закінчували її, вже було літо. І там і сонце міняється, інакше. Зато у нас художниця лампочка стояла біля кожного. Та лампочка, вона то лампочка. Бо коли є і дневний світ, денне світло, а ще й лампочка, то взагалі, мені це каже, збиває з пантелику. Угу. Тут
Чому тепер класно? Сфотографував. І потім пересідай, не пересідай. У нас потім все була проблема, що хтось малює штриховку, хтось малює акварель, хтось на штриховці сидів у тому у кутку, а хтось там. І потім у нас проблеми, хто де сидить, бо не парує. Не підходить позиція, да? Угу. Місто. Ім'я. Ой, я пам'ятаю, нам в академії давали малювати пейзажі, архітектуру, місто. І то могла бути така холодіна і період дощів. І могли сказати там, на утро должно бути, намальовано має бути, наприклад, 10 робіт. О, класно було, в кого був фотоапарат. Боже. Пофоткали. І за нічку наштампували гарнесенько, в теплі. З того часу я розлюбила пленери, я поняла, що удобніше в комфорті, в теплі, не стоя, сонечко не світить у лице, дощик на носик не крапає. Боже, як добре, що я в 21 столітті родилася. Просто не знаю, як треба. І, кстати, по фотографії вже там все ясно. А то раніше колись і дві лампочки, лампочка ще й день і сидить. Думаєш, чи то я не розумію, чи то, я взагалі не могла поняти. Світло, тінь, відблиски, власна тінь. Як її вловити, коли вона постійно втікає? Так, тут я чуть-чуть рефлекс лишаю. Ну давай, лишайся. Рефлексуй. Так. Тут у нас від кофточки буде тінь падати. Сюди. Трішки. І просто вставити крапочку, вона розтікається. Так, тут можна так само би винести на перший план. Трішки не доторкаюся до краю. Лишаємо рефлекс. Угу. Так, тут ще навіть така цепочка буде висіти, так що я біля шиї тут лишаю трішки. Ай. Чи в нас є такі вглиблення в складочках, то можна яскравіше промалювати. Дякую, що дивитеся українське. Дякую, що дивитеся, що ви обрали саме наш канал, оскільки на нашому каналі завжди все вживу, без нарізок, без вирізань. Ми не включаємо музику на задній фон і не показуємо, не демонструємо вам, що ми такі професіонали. І тому подобне. Ми всіма зусиллями і з любов'ю до вас хочемо і прагнемо навчити вас. І дуже сподіваємося, що ви свої роботи внизу в коментарях теж нам відправите. І в нас буде живий діалог. Тому що це для нас дуже важливо. Це для нас дуже важливо, так. Да. І це говорить про те, що наскільки продуктивна наша праця і наскільки вона є результативна. От. Опна, вирізло. Виджали, витерли. Так. Хто не підписався на канал, ласкаво просимо. Welcome! Все безкоштовно в Ютубі поки що. Для нас вашою платою буде те, що ви підписалися. Поставили лайк. Так, так. Це для нас велика плата. І це буде означати, що ви будете завжди в курсі всього того, що відбувається в нас вдома на карантині. Дурдом. Дурдома. Так, мам, у неї волосся буде
більш, ну, як темно-темно коричневе, воно і з холодним відтінком чи з темним? Да. Раз тебе там багато всі, возьми їй через синій напиши. Добре. Такі коричневі, сині, і в тінях пропишеш фіолетовим. І не забувай, що у тебе растуйка – це шарик, да? Така вона як нігрітосочка, як я поняла, вони такі пишні. Чи то мені так здалося? То тобі так здалося. Так? Да? То просто вони такі кулички. А я думала, що... Боже, я мечтаю за такі кулички, але мені волос не хватає. Хватає у тебе волос? Та вони не будуть такі прям туди внутрі щось треба ставити. О, Боже. Це татко, мабуть, да? Привіт. Татко, я малюю, знімаю відео. Мама відкриє. Мама відкриє. Як вчасно позвонити, знають. Так. Що я там робила? Ага. Сюди трішки. Так, можна зробити ще мілкіші складочки, промалювати чіткіше, так буде цікавіше. Дуже в неї плаття гарного оливкового кольору. Що я не робила? Приборщила. Так. Промалюємо тут лінію, звідки в неї юбочка починається. Так, тепер тут проситься гарним таким темним, насиченим відтінком. І ближче до сусідньої складочки ми ще більше затемняємо. Головне, щоб було достатньо води, щоб це не було пересушено. Ставимо один колір, поруч можемо поставити інший. Так. А з цього боку ще інший. Так, ближче до краю. І воно зовсім чуть-чуть підсохне, щоб так не сколотилося. І потім ми по-мокрому промалюємо там власну тінь. Так. Добре. Можемо взятися за зайчика. В нього тут є рожевий бантичок. Так само, як з бантиками на голові, спочатку мочимо водичкою. Так, щедро. Мамо, вони там, по-моєму, акордеон дергають. Ставлю такий самий колір, який ставила на ці два сусідні бантики, аби воно перекликалося. У нас є три основні кольори. Включається рожевий, коричневий і зелений. Тобі ще давно гається? Ну так. Давай тобі
Зробимо паузу, бо тата треба покормити, добре? Давай. Все, бай-бай, дякую, що підписалися, всього найкращого.